Щойно приїжджав Луку, це село Тютьки, і я знаю, що в цих всіх громадах майже тема номер один – це чи поглине Вінниця Луку і Лука-Мелешківську ОТГ і всі навколишні села, чи вони все-таки залишаться окремою ОТГ. Про що говорять про це люди і який є стан справ насправді? Що кажете людям на зустрічах з виборцями? Да, такі питання нам задають доволі дуже часто, але це проблема в тому, що конкуренти починають про це згадувати, але дякувати тому, що ми вже є сформоване ОТГ, ніякого приєднання до Вінниці не буде, тому що ми самодостатня громада, яка буде розвиватися біля Вінниці, а не в складі Вінниці. Добре, багато людей працюють в Вінниці, студенти навчаються в Вінниці, можливо, навіть їздять на гуртки. Що люди взагалі думають про Вінницю? Вінниця велика, комфортна, зручна, але тут хочеться в своїй громаді мати такий самий транспорт, таке саме освітлення, можливо, більше соціалки, більше культурних можливостей, щоб діти могли тут ходити на гуртки. Що про це люди говорять і які, можливо, вам дають накази виборці під час зустрічі? Дякую за запитання. Так, такі запитання в нас теж були на зустрічах. Головне питання – це, напевно, транспорт, тому що хочеться більше доступності, да? Щоб регулярно ходило, щоб можна було вийти і по графіку поїхати. Деякі села навіть так, немає такої можливості для муніципального транспорту. Але на рівні області це все можливо, і ми над цим працюємо. Ми хочемо додати додаткові рейси муніципального транспорту і зробити сполучення між селами муніципального транспорту для того, щоб було зручніше добиратися до Вінниці. І що з дорогами, скажіть, будь ласка? Їхав сюди, в Луці-Мелешківській ще нормально, в Тютьках вже є питання. Так, тут є питання, так. Дорога, по якій ви вже до нас приїхали, вона це вже власність сільської ради. Тому в якому вони стані, це можна звинувачувати. Питання і до голови, і до депутатів. Так? Так. Стосовно гуртків, студентів і діток, які там їздять у Вінницю, є такі дітки, які навіть навчаються в Вінниці в школі, там в садочку. У нас в Луці Мелешківській є школа мистецтв, доволі таки популярна. Багато діток, дуже багато, з усіх сіл нашого ОТГ там навчаються дітки. Там є гуртки для малювання, фортепіано, скрипка, здається, і танці. Тому в нас тут все на місці. Скажіть, будь ласка, що з роботою? Обов'язково треба їхати в Вінницю на роботу? Чи можна отримати роботу в селі, в Луці Мелешківській, в навколишніх селах? Так, у нас є багато робочих місць, але і багато людей їдуть у Вінницю на роботу. У нас є заводи Ковбасков, Лука, Луці Мелешківській, так. Скажіть, будь ласка, багато городян мріють жити за містом. Вони вам заздрять про те, що у вас природа є, що вон півники співають. Те, що тут чисто, тут немає стільки машин і тут комфортно, як в місті, але ти водночас в селі. Часто чуєте про людей, які хочуть переїхати сюди до вас? Так, я це часто чую. І знаєте, от у мене такого ніколи не було за мої 30 років, що я хочу переїхати в місто. Втекти, так, звідси? Ні, не хочу. Дійсно не хочу, тому що ми живемо взагалі, можна сказати, що ми живемо в місті. Цих 10 кілометрів, це, я рахую, що це взагалі не відстань, так, тому що ми тут нічим не обділені, можна сказати, таким. Все в нас є, магазини, і якщо щось нам таке захотілося, ми можемо їхати в Вінницю і отримати це там. Але хотілося б це зробити на рівні ОТГ, тому що я є учасницею молодіжного проєкту «Молодіжний резерв», який ініціював Володимир Борисович Гройсман. І мій проєкт стосується дитячих майданчиків та стадіонів в межах нашого ОТГ. Дуже багато в нас діток, дуже багато. Якщо брати тютьки наші, то це майже 200 дітей до 17 років, а гратися діткам немає де. Тому хочеться розширити дитячі майданчики, щоб діти могли розвиватися, щоб діти могли гратися, батьки спілкуватися, щоб не було ніяких якихось інших варіантів, можна і так сказати.
Можливості для цього і фінансування, в принципі, можна знайти, так? Я розумію. Ну так, так як я є фіналісткою проєкту, тому про дитячі майданчики і стадіони можна вже буде говорити в стратегії 2030, і вже воно у нас закладено. Дякую вам за відповіді.